Колода, яка вже випустила мільйон роїв. І дзвонили, і батя дзвонив, казав, бачив, як він вийшов і сидів на дереві. Таке погано видно. О, мурашки почали заводитися, ну як обично. О, ну де? Це з цих колод шикардосних моїх. О, там зверху льоток. Щось летять. Це здоровенна колода така, товстенька, жирненька. Шиферинка ціла. Комарі кусають. Така колода. Гарненька. Щось вони теж тут слабо взагалі не летять. Не прилітають, не відлітають, щось там полірують ту прильотку. Коротше, взятку нема. Ех, дай таке. Все тут місцини, болотце. Єдине місце, де вони можуть прилетіти. І оці загання щось прилетіло, щось даже летять. Ну, коротше, все не буде видно. Що воно? Як воно?